Не вір, краще перевір. У Кропивницькому бібліотекарі вчать своїх читачів основам медіаграмотності. Для цього у читальні почепили плакати з інструкцією, як відрізнити факти від брехні у ЗМІ. Облаштували тематичний стенд в рамках Всесвітнього тижня медійної та інформаційної грамотності. Тож як без проблем виявляти фейки в медіасередовищі та не піддаватися пропаганді, з'ясовував Володимир Іванченко. Свій день Анастасія звикла починати з порції свіжих новин. Дівчина активно цікавиться політикою, намагається першою дізнатися про нововведення в освіті та медицині. Черпає інформацію переважно з теленовин або інтернет-сайтів. Дописам у соцмережах не довіряє, бо інформстрічка буквально кишить фейками та авторськими маніпуляціями. Буквально нещодавно я натрапила на інформацію про вакцинацію, і, якщо чесно, мене це дуже зачепило, адже я вакцинована вже, і я це пережила, я знаю, як це насправді відбувається з людьми. І інформація була абсолютно неправдивою. Писали, що можуть бути такі наслідки, як зупинка серця, також згущення крові. Запідозрити фейки в новинах доволі просто, пояснюють бібліотекарі. Перекручені публікації або сюжети на ТБ здебільшого не містять посилань на першоджерело. Тексти зазвичай надміру емоційні, мають безліч штампів та оціночних суджень. А іноді автори у своїх висловлюваннях вдаються до мови ворожнечі. Довіряти бібліотекарі радять лише доведеним фактам. На відміну від суджень, факти – це те, що існує зараз. Так? Це те, що відбувається і зафіксовано вже є. Судження – це особиста думка людини. Цифри, дати, події, статистика – це все факти, це всі прекрасно знаємо. Судження – це щось, це якісь припущення людей, міркування. Бібліотекарі констатують, найчастіше на гачок дезінформації потрапляє молодь і пенсіонери. Передусім тому, що не перевіряють факти або сліпо вірять одному ЗМІ. Щоб читачі не стали жертвою медіаобману, розробили для них корисний порадник. Крок перший – свідомо формуйте свій інформаційний простір. Крок другий – протидійте цифровій залежності, вимикайте режим автопілота. Крок третій – опановуйте думки та емоції. Крок четвертий – перевіряйте власні упередження. Крок п'ятий – перевіряйте різну інформацію з різних джерел. І крок шостий – перевіряти інформацію перед тим, як її розповсюджувати. Ознайомитися з медіастендом у книгозбірні читачі зможуть протягом тижня. Також для своїх відвідувачів бібліотекарі приготували серію онлайн-уроків. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».